На цих вихідних у Тбіліському фізкультурно-оздоровчому комплексі відбулось справжнє спортивне свято краси, вишуканості та грації. Славутич приймав гостей, юних гімнасток з Чернігова, Києва, Березані, Баришівки та Українки. Там відбувся відкритий чемпіонат міста з художньої гімнастики. Більш ніж 100 учасниць взяли участь у змаганнях. Серед них були й славутицькі грації, які досить успішно виступили на чемпіонаті міста. Так, зокрема, переможцями кожна у своїй віку. Вікові категорії стали Влада Дорошок, Вероніка Московченко, Вікторія Довбиш, Поліна Граб, Емілія Верхольотова, Мирослава Алфімова, Уляна Фещенко, Юлія Білоцька, Діана Джулакян, Карина Чистякова, Марія Максименко та Вікторія Мишко. Головний тренер та головний суддя змагань Наталія Кабак, яка на відкритті подякувала колективу батьків вихованок за допомогу у підготовці чемпіонату. Саме вони допомогли створити вишукану атмосферу, підготувати залу, вручали грамоти, медалі, кубки та призи і брали безпосередню участь у проведенні змагань. Як правило, на турнірах з гімнастики шалена конкуренція та запекла боротьба, яка до останнього триває не лише за призові місця. Під час виступу важлива кожна деталь в образі. Значення відіграють навіть колір костюму та спортивного спорядження. Кожне змагання дозволяє юним спортсменкам збагатити свій спортивний досвід, навчитися одне у одного чомусь новому. Приємно, що вихованки нашої спортивної школи дружні та взаємовічливі. Вони вболівають одна за одну, підтримують та допомагають. І, мабуть, в цьому секрет високих результатів наших спортсменок. А відкритий чемпіонат міста з художньої гімнастики «Чарівна осінь Славутича» є ще одним підтвердженням їх високопрофесійної підготовки та спортивної кваліфікації, про що і свідчать високі результати на чемпіонаті. Наостанок відмітимо, що змагання були проведені на високому рівні. Нарікань на роботу суддів не було, а медалі вражали своєю оригінальністю, адже були виконані у вигляді кленового листя, як символу чарівної пори року – осені, і стали підтвердженням основної думки граційного виду спорту гімнастики про те, що в ньому всі деталі мають значення. Наразі активним батьківським комітетом було висунуто проект до програми бюджету участі, за яким юні грації хочуть отримати банери на стіни, які значно поліпшать естетичний вигляд фоку. Тож, якщо ви ще не голосували за малі проекти бюджету участі, віддайте свій голос за проект номер 17 відділення художньої гімнастики. Можливо, саме ваш голос стане вирішальним. А учасниці відкритого чемпіонату міста з художньої гімнастики вже отримали на згадку цінні призи про чарівну осінь в Славутичі.